У Виноградові активно взялися за порушників правил паркування. У місті утворилися довготривалі затори, а причиною тому стало те, що водії масово не дотримуються схеми паркування у місті та порушують правила дорожнього руху. У червні на засіданні виконавчого комітету прийняли рішення щодо звернення до відділення поліції, аби вони взяли під пильний контроль ситуацію з паркуванням у місті. Відповідно до даного рішення, відділення поліції із залученням приданих сил проводить на даний час роботи щодо контролю за дотриманням правил дорожнього руху, дотримання встановлених знаків у центральній частині міста з питань паркування. Працівники Виноградівського відділення поліції упродовж останніх днів активно працюють у напрямку підвищення рівня безпеки дорожнього руху, контролю за дотриманням водіями правил дорожнього руху та схеми паркування у місті та складають на правопорушників адмінпротоколи. Протягом останніх декількох днів працівниками Виноградівського відділення поліції вже складено понад 100 адміністративних протоколів за порушення правил паркування транспортних засобів. Така робота, такі патрулювання посилені проводяться щоденно, тобто ми вже маємо певні позитивні результати, вже значно менше виявляється таких порушень на території районного центру, і робота триватиме, звичайно, і надалі. У місті є і безкоштовні, і платні місця для паркування. В місті є на вулицях розмітка зроблена, яка буде найближчим часом і оновлюватися для безкоштовного паркування, і є платна парковка, яка забезпечує можливість паркування транспортних засобів. Питання паркування зараз актуально як ніколи, тим паче, що зараз у Виноградові активно ремонтують дороги і проїзд центральною частиною міста дещо обмежений. Сьогодні дві дороги державного значення – це Копання – Виноградово-Берегово, а також Іршаво-Виноградово. Здійснюються ремонтні роботи на цих дорогах, де є деякі обмеження по проїзду транспортних засобів. Враховуючи цю ситуацію, дещо пішло більше навантаження на проїзд через центральну частину міста. Варто сподіватися, що громадяни будуть свідомими і дотримуватимуться усіх правил дорожнього руху, аби не спричиняти незручностей собі та іншим.